Клара Цеткін, хто така, знаєте? Я знаю. Німецька якась комуністка. А що вона хороше зробила для Полтави? Для Полтави нічого. В обласному центрі понад 900 вулиць, і більшість їх назв не тільки не несуть ніякого змісту, а іноді навіть уславлюють тих, хто цього не вартий, чи навіть завдав шкоди Україні. Фрунзе то тут був на Полтавщині, але щоб він тут був під час сутичок Червоної армії із махновцями і іншими там деякими повстанцями. Але в наш час і в незалежній Україні вшановувати цього діяча більшовицької влади, думається, не варто. Ми із цими такими назвами, звичайно, європейську державу ніколи не створимо. Наше оце минуле тоталітарне і дуже трагічне, і несправедливе, брехливе, обманливе, воно нас тягне назад, заважає рухатися вперед. У Полтаві давно вже зникли вулиці Сталіна, Кагановича, Ворошилова. Натомість є вулиця Героя України В'ячеслава Чорновола, а частина вулиці Рози Люксембург перейменована на честь народної артистки України, нашої видатної землячки Раїси Кириченко. Хоча, говорить краєзнавець Валентин Посухов, деяким вулицям можна повернути попередні історичні назви. Комсомольська вулиця, це вулиця була Стрітинська, на честь церкви, яка там існувала. Я думаю, що це б не викликало якихось особливих заперечень. Потім вулиця Володарського, де оце тут, то носила назву Познанська. Це була раніше, ще до революції, якась із Полтави з Познанню, містом польським, такі дружні взаємини. Дехто з опитаних нами полтавців вважає, перейменування вулиць не на часі. Гроші, які витратять на заміну вказівників, могли б піти на більш насущні потреби. Все залежить від фінансового стану країни. Тобто я вважаю, що коли буде економічна підоплека, тобто будуть гроші у країни, тоді можна перейменувати. На даний момент я вважаю, що це лишнє. Вот так от. А якщо в цілому, я вважаю, що це правильна ідея. А які б саме вулиці ви б перейменували? Ну, Леніна однозначно. В принципі, всі вулиці, які зв'язані з комуністичним режимом. Це вже історія, яка склалася. Їх не потрібно перейменовувати. Вважаю, що потрібно, але не зараз, коли в країні дефіцит грошей, тому що це з бюджету потягне дуже велику кількість фінансів. Але взагалі ця політика декомунізації здається мені вірною, тому що у всьому цивілізованому світі від цього відмовилися. І я вважаю, що мої діти, наприклад, не повинні знати про такого дядечку, як Леніна, тому що він був тираном, так само, як і Сталін. Площу Леніна. Треба, щоб обов'язково перейменувати. Та всі те, що зв'язані з комуністичною партією, всі треба замінити. Хлопців, які погибли там у нас на Донбасі, тими називати героями. Обов'язково, щоб молодь це все знала, пам'ятала на послідуючі покоління. Тож, у будь-якому разі, вважає краєзнавець Валентин Посухов, питання зміни назв багатьох вулиць обласного центру вимагає відповідної підготовки та попереднього громадського обговорення.